Вітаннячка, друзі! Ви на YouTube-каналі Мирослав Солонар. Це наш новий випуск. З нами сьогодні астрологиня та регресологиня Інна Довгань. Інна, я тебе вітаю. Привіт, я тебе також. Вйо, до наших прогнозів. Яким взагалі буде перший тиждень грудня? Хочу тебе запитати. Найбільше цікаво це саме з 1 по 8 грудня. І тут, знаєш, така є важлива дата 6 саме грудня. Це День Збройних Сил і День Миколая. Як ти бачиш ці дні? Ну, дивись, 1 і 2 грудня – це взагалі буде новолуння, тобто новий місяць, молодик. І він тут буде переходити якраз в свій знак стрільця. Це начебто хороший знак такий, світлий, світлий час. Але якраз 1-2 грудня він буде поєднуватися з неподвижною зіркою Антарес. І якраз це буде відбуватися на осі катастроф. Тому тут таке наголошення, що буде вмикатися небезпека. А небезпека ця буде вмикатися від якихось природних катаклізм, від стихійних лих. І це буде програватися і на українській території, так, на українських землях, а також і, в принципі, в світі. Тому що цей аспект світовий. І в цей період часу, перше, друге число, тут ще й будуть ретропланети на небі. І Уран, і Юпітер, і Нептун, і Меркурій, і кармічні вузли. Тобто все оце ретро вистроюється. По-перше, це буде впливати на заповільнення всіх процесів, тобто всі домовленості, все, що вирішувалося, все це буде в режимі уповільнення, а також перегляду, внесення поправок. І якщо будуть навіть якісь рішення прийматися взагалі, от перша половина грудня, я б сказала, навіть до 15 грудня, то все це буде перероблятися, перевирішуватися, тобто остаточно нічого прийнято не буде. 1-2 грудня я б тут застерігла, що може бути небезпека так само із неба, оскільки вість катастроф, вона може активувати як стихійні лиха, так, що може, наприклад, десь взірватися щось. А може потрапити ракета, наприклад, в якийсь стовп електричний, і він може там впасти, пошкодити взагалі там ціле там селище чи містечко. А може прокинутися якийсь землетрус десь у світі. Тобто якась така може відбутися активність, ну, я б сказала, незвично. Тому що ця зірка Антарес, вона це буде активувати, і до того ж тут ще є і інші напруження на небі. Це Сатурн напружує сонечко, і він буде напружувати тут з 1 по 8 грудня включно, тобто кожен день буде цей аспект. Він тут буде впливати на людей через зниження імунітету, якраз може бути загострення респіраторних захворювань, тому що сонечко, в принципі, відповідає за здоров'я людей, за імунітет, за наші життєві сили. І тут буде трошки упадок життєвих сил в першій, ну, якби, в першій декаді місяця. І також Сатурн, тут такий шкідничок виходить, як цей тиждень грудня, тому що він ще буде напружувати Юпітер. І напруження Юпітеру, оскільки в нас Юпітер відповідає, в принципі, за щедрість, а Сатурн його обмежує. Тому це може програтися так, що ту допомогу, яку пообіцяли дати, їй якось дадуть обмежено в грудні місяці. Тобто дадуть менше, ніж вони говорили, ніж обіцяли. Але, знаєш, цей аспект, він буде тільки перший тиждень грудня, потім вже він буде розходитися, і я думаю, вже будуть частинами потім додавати цю допомогу. Якщо дивимося вже 2 грудня, тут Венера буде знаходитися в знаці Козирога, і тут вже буде вмикатися і хороший аспект до Урану, хоч він і в своєму ретро-русі, але нарешті. Так, але все одно тут буде відкриватися якийсь такий вже енергія, я б сказала, натхнення. Тут захочеться вирішувати стосунки, захочеться помиритися, захочеться з кимось домовитися. Трошки буде вже йти покращення в фінансових справах. Тому саме от як перше число і друге число до вечора ще такі під егідою мінус ідуть. Вже з 2 числа ввечері, вже 3 числа вже трошки почнеться покращення. 4 грудня тут Венера буде в поєднанні з місяцем в Козирозі. От, і тут уже і Нептун буде давати хороший аспект на місяць, на Венеру, на Уран. І Уран матиме тут хороший аспект. Тобто тут уже теж будуть вмикатися трошки і кращі енергії. Але Сатурн все одно тут ще напружує сонечко, буде створювати якісь перешкоди в тому, щоб досягти певних результатів. Особливо це буде програватися, знаєш, я б так сказала, в органах влади.
в законодавчих органах, в різних представництвах, це можуть бути адміністративні органи, різні державні структури, і там треба якісь документи підписувати. Тобто можуть бути якісь затримки, можуть бути якісь відміни або, знову ж таки, перегляд різних питань. Тобто те, що стосується це всіх людей, якщо подивитися саме України, то все, що буде розглядатися, буде під тиском, під неприємним тиском, і буде ще згодом з часом все одно перероблятися, вноситися поправки. Тому, які б ми не читали новини, які б не приймалися рішення, доки всі ці ретропланети на небі, не треба думати, що це вже остаточне рішення. Тобто всі ці позиції, вони ще будуть переграватися. І оскільки Венера буде в гармонійному аспекті з Нептуном, я б сказала так, що тут будуть якісь відкриватися, ну, Нептун, він взагалі дає таку жагу до творчості, до фантазії, коли будуть люди отримувати якесь натхнення, і тут буде прекрасний час розпочати якийсь творчий проєкт. От з 4 грудня, хто захоче, було б вже непогано, все, що пов'язано, в принципі, з творчістю. А те, що пов'язане з юридичними питаннями, тут я б сказала не поспішати, тому що все ж таки ретро-Юпітер, і він має також напруження. Тобто юридичні питання будуть мати теж уповільнений процес, будь-які підписання документів. Та і, в принципі, ретро-Меркурій я б не рекомендувала підписувати якісь важливі документи. 5 грудня Марс матиме опозицію на місяць. Тому я б сказала і 5, і 6, або з 5 на 6 грудня тут є небезпека з неба, тут є небезпека від обстрілів. І, ну, тут, знаєш, я б сказала так, тут Юпітер – опозиція Меркурій, тобто це вплив на зв'язок, на комунікацію, на світло, тобто якісь можуть бути влучання саме в електростанції з пошкодженням світла. Це, до речі, наступний четвер, вибач, я тут добавлю. Цей обстріл, який був нещодавній, також був четвер. Так, але я казала, що якраз в листопаді місяці, там, що в кінці листопада найбільша небезпека йде для обстрілів, ну так і програлося. Але добре, що в листопаді був аспект між Плутоном і Марсом, опозиція, і саме через цей аспект було багато обстрілів. Але в грудні цей аспект вмикається після 15 грудня, тож до 15 грудня якихось таких надмасивних обстрілів, ну, надіємось, що не буде, бо якраз вони програвалися на цьому аспекті. Тут якраз 1-2 грудня, отут іде небезпека, але тут ще якось може бути пов'язане саме з стихіями. І з 5 на 6 грудня тут також така неприємна енергетика, тобто є такі напружені аспекти на небі, що можуть щось таке неприємне притягувати, але я не думаю, що це прямо щось таке масштабне буде. Бо 6 грудня тут буде поєднання ретро-Меркурія із Сонечком, тобто навпаки, такий буде вже день прояснення якогось, день, коли захочеться подумати наперед, там, що все, що пов'язане з роботою, з якимись планами. Але доки Марс не переходить ще в свій ретро-рух, бо він буде переходити з 12 грудня, тут ще можна буде якісь дії робити, може якусь там операцію до дантиста піти, щось таке серйозне. Бо після того, як Марс перейде в ретро з 12 грудня, я вже не рекомендувала ніякі втручання в своє тіло робити, бо потім, може, прийдеться ще переробляти все це на ретро-Марсі. І до того ж тут, якщо вже дивитися, ну, тобто 6 грудня сам по собі день не такий вже напружений, тобто тут більш таке йде в ніч з 5 на 6 грудня, от з неприємною енергією. Якщо ми вже дивимося ось 7 грудня, так, тут теж є напруження на небі, і тут просто буде Венера підходити до Плутону, утворювати поєднання, але я б сказала, що це поєднання Венери з Плутоном, воно якраз може увімкнути, знаєш, от якийсь натиск на партнерів, які до цього не додали якісь фінанси, щоб вони все ж таки додавали вже їх або надіслали те, що обіцяли і поставили там на якийсь повільний режим. Тобто буде як такий імпульс до вирішення старих проблем і запровадження, може, якихось нових ідей і нових якихось там варіантів розвитку подій зі сторони України. Тобто
принципі, день такий непоганий для того, щоб щось вже вирішувати. І 8 грудня тут рішення всі будуть прийматися стосовно грошей. І я вже попереджала ще в вересні місяці про те, що будуть підійматися податки, ще коли розбирала соляр України на 24-25 рік. І якраз зовсім недавно ми спостерігали, що вже було прийнято рішення про підняття податків офіційно. Хочу сказати, що, на жаль, це не останнє підняття податків, яке нас очікує в цьому солярі. Тобто ще будуть піднімати десь весною 25-го року якісь нові теж закони вводити. Але є такий плюс, що цей закон про підняття податків, його теж можуть ще передивитися. Щось там змінить. Нести якісь поправки, тому що він на ретро-планетах був прийнятий. Тобто, може, там щось будуть ще якось, як для якихось категорій населення, може залишать так, як було раніше, а для якихось категорій населення будуть підвищувати. І саме 8 грудня от щось про гроші ми ще можемо почути, тому що буде ще розповсюджуватися вплив Венери, поєднаної з Плутоном, і ще якби оця ситуація взагалі про підвищення цін, про податки, про курс долара, ще буде продовжуватися ця тема. Я теж казала, що в серпні місяці, що буде підійматися долар, бо люди мене питали, от в яку валюту треба вкладатися, бо скрізь ходили плітки, що буде падіння долара. Я ще в серпні місяці сказала, що не буде поки що ніякого падіння долара. Ну, як бачимо, Поки я бачу, що в біткоін добре вкладатися. Наразі. Але кажуть, що можуть його обвалити, той біткоін. Підтягнуть до 100 і обвалять. Так говорять. Але потім він все одно ж почне рости знову. Чи може в найближчі місяці в Україні трапитись якась подія, до якої Україна не буде готова? Що це може бути? З чим це може бути пов'язано? Це може бути, я не знаю, захоплення якихось наших земель, там, де ми не очікували, влучання в ГЕС, якісь потопи? Угу. Дивись, ми робили регрес, і я його навіть опублікувала в себе на сторінці про попередження від духовних наставників. Вони показали нам, що один з імовірних варіантів пошкодження подальшого України чи від ворога, це якраз може бути як влучання якісь масштабні, так, в ГЕС, і це може бути, ну, або Канівська, так, гідроелектростанція, от, або щось поряд, тобто щось от в центрі України показали. Але у тому регресі це відбувалося літом, бо була якби спека, і там ми спостерігали, що це там будуть і тварини, і пошкоджені будівлі. Ми думали, що це відбудеться ще літом 24-го року, але це не відбулося. Ми робили ще один регрес і питали в духовних наставників, чому так. І вони сказали, що в тонкому світі там якби часу немає. Це у вас є час, а ми просто вам даємо, і там може змінюватися. Тобто, я думаю, це, ну, якби шанс ще є, що це може відбутися літом 25-го року, якщо ми подивилися, що це було саме спекотно. Я тому думаю, що це не відбудеться впродовж наступних кількох місяців, по крайній мірі, надіюся. Може, це і взагалі не відбудеться, але небезпека така все ж таки ще є, тому що прямо вже показали нам в деталях, як це буде відбуватися. Це такий буде як найважчий катаклізм. Чому ще це може відбутися? Тому що історичні події, вони час від часу повторюються, і на території України вже був підрив дамби Дніпровської ГЕС під час Другої світової війни. Тому якби ця небезпека ще на тонкому плані зберігається. Якщо подивитися за астрологічними аспектами, то в 24-му році я не бачу, що це відбудеться. Якщо подивитися там, ще січень 25-го року, також я не думаю, що це відбудеться. Бо там з іншими подіями буде пов'язані енергії. Тому це, ще не зараз. Але тим не менш, в грудні місяці буде ще загострення військових подій, ще більший все одно наступ ворога, незважаючи на те, що там Трамп намагається домовитися, що війна вже, як всі думають, що вже має закінчуватися, в цьому році вони все одно ще будуть активно наступати, і з їх сторони ще будуть агресивні дії. І так само я ще бачу це включно в січні місяці.
Ну, давай тут детальніше, бо зараз кого не спитаю, всі кажуть, що там в плані закінчення війни нічого не буде вирішуватися до інавгурації Трампа саме 20 січня, і всі зараз так, ну, просто чекають цієї дати. Давай ми розглянемо, от вже 20 січня Трамп вже повноправний президент Сполучених Штатів. Він же обіцяв закінчити війну в Україні за 24 години. Скоріше за все, да, це була така метафорична його фраза, популістична, малося на увазі, напевно, в найближчі місяці. Але давай так, як ти це бачиш після 20 січня? Які зміни? Що, 21 кінець війни чи як? Ну, дивися, незалежно від того, там Трамп виграв вибори чи хтось іще, аспекти, які є в карті України, вони не змінилися. Тобто вони, які були, такі і є. І там, як було ще напруження весь 25-й рік, там те напруження так і зберігається. Тут просто коли Марс вийде з своєї петлі ретроградності, і це буде у травні місяці 25-го року, от там вже почнуть вмикатися можливості якихось домовленостей. І до травня 25-го року, як би там Трамп не домовлявся, тобто якісь будуть процеси відбуватися, але у такого різкого закінчення там за один день, чи за місяць, чи за тиждень, я його не бачу, що воно відбудеться. Тобто все одно там ворог буде намагатися захопити або втримати ті позиції, або захопити ще більше, бо він вже розуміє, що його все одно скоро виженуть звідти, і він хоче як наостанок захопити побільше територій, щоб оце в момент домовленості його, ну якби їх військові були на більших територіях. Але що це буде за 24 години, я це і раніше казала, і зараз кажу, що я не бачу такого. Тобто Трамп, він просто так сказав, знаєш, щоб його обрали. Чи може війна за президентство Трампа стати ще більш жорсткішою, ще більш глобальнішою, з більшою мобілізацією населення як в Україні, так і Росії, з більшими смертями? Як ти це бачиш? Ну, знаєш, до того моменту, доки оце як не відбудеться перша домовленість, вона буде жорстокіша. Тобто ми це можемо спостерігати вже зараз, і в грудні місяці, і в січні ми ще це будемо спостерігати. Буде здаватися людям, що начебто як кінця краю не видно, що взагалі вона ніколи не закінчиться. Але коли дійсно Марс оце вийде з цієї петлі, щось почне кардинально змінюватися. І всі такі, коли всі люди подивляться, такі подумають, що вже ми вже навіть не вірили, що щось буде змінюватися, але почне змінюватися. От після весни, літо, особливо коли оце вімкнеться новий соляр України, щось почне, от якісь домовленості все ж таки почнуться. Тому що коли вже подивитися, от аспекти директичні, і тут будуть переходити планети в інші знаки в натальній карті України, які вказують на те, що тут вмикаються шанси дійсно на домовленість. Я ще казала раніше, що з весни місяця почнуться якісь здвиги, і незважаючи на те, що до весни нам буде здаватися, що все ще гірше, і може бути жорсткіша мобілізація, зниження мобілізаційного віку, і можуть навіть сказати, що якісь категорії жінок вже мають йти на війну, і люди будуть вже дуже розчаровані. А з кінця весни оця енергія почне змінюватися. І всі, якби, навіть повірити цьому не зможуть, але змінюватись це все почне. В найпопулярнішому мирному плані, який розглядається зараз командою Трампа, передбачається створення певних демілітаризованих зон в Україні і розміщення на цих же демілітаризованих зонах європейських, саме військових. Чи буде так, скажи, будь ласка, і які країни потенційно можуть брати участь? Ану, приймати участь буде точно Німеччина і, ну, якби військові Німеччини і Великобританії. Тобто, тому що, скоріш за все, вони ще найближчим часом свої військових будуть надавати Україні задля допомоги. І я думаю, що вони там будуть приймати участь. Тобто там точно буде розділення, і там точно будуть стояти як на охороні, щоб на ті території знову не зайшли військові російські. От. Але, знаєш, я тут бачу в найближчі роки ще такий варіант розвитку подій, що коли зміниться влада в Росії і буде падіння режиму Путіну, відновляться переговори щодо повернення цих земель Україні. Тобто ми ще цього доб'ємося, і ми ще це будемо спостерігати. Але на це, звісно, піде декілька років, тому що, ну, в наступні, там, може, роки-два ще цей Путін нікуди не дінеться.
Тобто тут треба буде дочекатися, доки прямо президентом Росії стане зовсім інша людина, і з ним почнуться переговори. І там можна буде вже про щось почати домовлятися. Колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба останнім часом роздає дуже багато інтерв'ю. На одному із них він заявив, що мирний план Трампа буде політичним кінцем Зеленського. Чи справді це так? Я будувала карту Трампа і Зеленського, і навіть накладала карту Трампа на Зеленського, щоб подивитися, як він його, ну, як він на нього впливає, взагалі, які він буде вносити зміни. І насправді то Уран, планета змін, трансформацій таких різких, знаєш, потрапив в перший будинок Зеленського. Тобто Трамп тут буде від Зеленського вимагати якихось кардинальних змін. Різких змін, і саме от щоб він погоджувався на всі ті пропозиції, які він там дає, каже, і там будуть не такі вже й погані пропозиції. Але як для Зеленського, все це буде відбуватися через великий стрес. Не так можливо, як десь він хотів. Тому тут в 25-му році, якраз от, може, в кінці 25-го року, тут може бути зміна влади в Україні. Я теж вже про це казала. І тому це не те, що політичний кінець. Я б сказала, що просто пан Зеленський піде на заслужений відпочинок, можливо, який він вже сам давно хоче. Закінчиться термін його президентства. І будуть вибори іншої людини на пост президента України, і потім розпочнуться також всередині України трансформаційні зміни. Якщо Трамп дійсно там ще доживе, бо є небезпека для його життя, для його здоров'я, то в нього там, ну, скажімо так, непогані пропозиції в нього щодо України. Якщо ці дві карти подивитися, взагалі вплив Трампа на Україну, то, знаєш, в нього там пропозиції йдуть щодо збільшення народжуваності дітей на території України. Тобто він якраз буде, ну, казати, що треба зробити в Україні, щоб люди захотіли народжувати більше дітей, щоб не тікати хотіли масштабно з України, бо ще така тенденція буде зберігатися до весни 25-го року, а щоб хотіли залишатися, більше людей народжувати. Тобто він якісь пропозиції дасть, наприклад, там, підвищити виплати там для мам, які народжують, якусь підтримку для молодих сімей створити. От такі в нього пропозиції будуть. І якщо українська влада це підтримує, це якраз буде таким першим великим кроком для розвитку країни. Треба гроші звідкись ще шукати. От ще справа, що Трамп буде там, надавати. До речі, будуть ще там пропозиції, просто будуть зробити оці як військові заводи, що будуть давати і нові робочі місця, і щоб Україна виробляла більше своєї зброї, військового устаткування, тому що, ну, він же ж там ще про нафту буде казати, так? Тобто, ну, ці рішення вони матимуть за собою, ну, так, певні впровадження нових дій. І ці дії всі будуть сприяти розвитку України. Тому що, я ж кажу, що я вже дивилася і казала, що в 26-й рік вже буде така, ну, таке покращення всередині України. 27-й рік вже можна буде видихнути. Це якщо дивитися в плані війни, бо там також будуть інші там моменти, що може бути там нова пандемія і так далі. Якщо це все не дивитися, от, то будуть покращення. Ну, часто зіштовхуюсь із тим, що до мене в ефіри приходять росіяни. Росіяни для того, щоб, ну, накидати всякі гадості, позловтішатися з подій в Україні. Спитаю максимально, знаєш, так, щоб без таких шапкозакидаючих фраз. Який в тебе прогноз для росіян? Добре, ну тоді я хочу попередити, що їх очікує такий дуже важливий період, і я думаю, що російські астрологи їх також вже про це попереджували, оскільки ось Плутон перейшов в знак Водолія, це знак трансформації, знак цифрових технологій, і в карті Росії він якраз стоїть в 10-му будинку, будинку влади, в будинку статусу країни, так, будинку керівництва. І те, що він перейшов, він вже поступово починає впливати на зміни у владі, в структурі, в керівництві і в деяких законах. Тобто перший такий період він буде впливати на те, що закони будуть ще більш обмежуючі для людей і ще більш стискати людські права. Тобто в них також там буде зниження мобілізаційного віку, в них там ледь не дітям вже скажуть готуватися йти на війну чи на майбутні війни. В них там буде ще більше підвищення цін і податків. Ну, це все зрозуміло, я це і раніше казала, тому що в них Юпітер ретро
по-другому дому йде, це вказано на те, що ще більше грошей будуть вилучати з людей і пускати на війну, ну от, на фронти, і буде ще більше грошових втрат в тому плані. Знаєш, тут якийсь може бути якась така подія, щось схоже на якийсь обвал банків, чи оці онлайн-банки, вони можуть, наприклад, не давати людям забирати свої депозити, або забирати свої вклади, може там в когось якісь відсотки там накапали, то люди не зможуть їх, наприклад, зняти. Тобто якісь прям такі конкретні обмеження в їх банках і в онлайн-банках, тому що Водолій, він відповідає за цю онлайн-цифрову сферу. А також в них з 25 грудня вмикається як їх от енергія їх нового соляру, і це буде рік дев'ятки, все одно рік війни, рік загострення і рік військових подій, таких агресивних всередині їх країни. Тому тут я можу сказати, що в них відбудеться якась ситуація, така як в них вже була, теракти, якісь нові теракти серед їх населення, якесь нове кровопролиття відбудеться. І ну, знову ж таки, це як сама енергія відбудеться в Москві, тому що це не таке місто, де всі більшість терактів відбувається, тобто щось схоже на те, що в них вже відбулося в Крокус Сіті Холл, те, що ми спостерігаємо, так, як оці наймані якісь кілери почали вбивати людей. От по енергії Марса, по дев'ятці, в них може повторитися знову ця ситуація. Також в них тут можуть бути, ну не можуть, а будуть якісь нові затоплення в 25-му році. І дамбу прорве десь. Да, ну нові затоплення, так, там вже було, до речі, коли я казала, що буде якийсь прорив дамбу, якраз в них тоді підірвали, і це добре. Да. Нова волна. Так, але в них тут ще, оскільки вони, ну, я так помітила, що коли вони погрожують щось зробити, потім це в них відбувається. Тобто я бачу, що в них теж будуть відбуватися якісь влучання в їх Курську атомну електростанцію. Тобто там можуть бути на ній якісь небезпечні вибухи. Я не знаю, чи вони про це скажуть, чи приховають, але прямо в них оця, особливо, коли ввімкнеться цей аспект між Марсом і Плутоном з 15 грудня. І Плутон, він відповідає якраз і за все підземне, і за небезпечну зброю. Тому якраз з 15 грудня в них вмикається оця небезпека терактів, а також їх атомні електростанції, їх пошкодження, вибухи якісь на них. В тому числі там можуть бути якісь бунти, мітинги, пов'язані, скоріш за все, з їх мігрантами. Це йде також по Юпітеру, через напруження Юпітера. Юпітер відповідає за все іноземне. В принципі, за іноземців, які знаходяться в країні. Чи там якийсь буде новий закон по їх документах, який буде ще більше обмежувати їх права, можливо, вони там повставати. Можливо, це і буде якраз, знаєш, оцією рушійною силою, щоб створити ці теракти, що вони спочатку будуть ущемлять права, і представники цих інших країн можуть щось таке створити в якості помсти за це. І до того ж, в них якраз Нептун іде по рибах, по 12-му будинку. Це будинок таємниць, всього прихованого, тобто вони там будуть ще приймати якісь такі приховані рішення. Це таємна влада, таємні керівники Росії, які їм будуть давати якісь нові рішення щодо руйнування їх же країни. Якісь стратегічні рішення, тому що Росія знаходиться в окупації у темних сил, і, звісно, там вони хочуть ще більше собі заграбастати території, але всередині них ця темна енергія вирує, ну, якби на всі 100, тому всередині там теж буде все руйнуватися в найближчі роки. Особливо тут такий переворот в них може бути. Ну, знаєш, якщо не в кінці 25-го року, то в 26-му році, коли якраз їх Плутон перейде в 11-й будинок, 11, там якраз Водолій, 11-й будинок – це одна і та сама енергія. Це енергія, коли захочеться свободи. Тобто в більшої частини населення, може, в молодого населення, яке там проживає в Санкт-Петербурзі, в Москві, знаєш, ті, що десь побачили вже світ і звикли до нормального життя, а оці обмеження їм починають уже там, знаєш, підпікати. І там може якийсь розкол населення відбутися в них, що нова, як молоді люди,
От які за свободу, за те, щоб нормально жити як раніше, і ну такі старі люди, так які за путінську Росію, от як два таких, я не знаю, бунта, дві течії, так два різні світи. Так, і можливо, ці от молоді люди вони створять свою партію чи видвинуть своїх політиків, які якось будуть стара вже починати боротьбу проти тих, ну якби старих дідів, так які займаються руйнуванням їх країни. І от з цього моменту розколу там почнуться значні зміни. Ну головне, щоб про бутерброди знову нам не розповідали, бо ця вже історія була. Ми вже це проходили. Ну, знаєш, вони можуть все що завгодно розповідати, але ну, суть не в тому. Суть в тому, що ця країна, вона все одно кармічно буде отримувати назад все те, що вона, ну, якби ось останні роки вчиняла по відношенню до України. Ми тобі дякуємо, Інна, за твій прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні була Інна Довгань, астрологиня, регресологиня. Я залишаю посилання в описі під цим відео на її соцмережі. Будь ласка, долучайтеся, підписуйтеся. Всім всього хорошого і пока.